Українська мова мелодійна, барвиста і напрочуд образна, бо в ній нерідко замість сказати про щось прямо, висловлюють свою думку описово. Ви, напевно, чули або й самі вживали такі звороти, як «аж гай шумить на сьомому небі», як «сир у маслі». Якщо на хвильку замислитися і відпустити уяву, то за кожним із цих фразологічних зворотів стоїть яскравий і зрозумілий образ, ціла історія. То що ж це за фрукт такий фразеологізм? І чому ми розглядаємо його як частину української лексики? На ці та інші запитання нададуть відповіді мої колеги Максим та Марк. Дякую, Антоне. Вітаю вас. Я розповім вам про фразеологізм або фразеологічні звороти. Це стійкісне сполучення слів, котрі використовуються для названня предметів, ознак або дій. Всі слова, що складають фразеологізм, разом передають одне лексичне значення. Часто зовсім не співвідносне зі значенням слів, що його складають. Часто фразеологізмом можна замінити лише одним словом – пекти раки, червоніти, замилювати очі, обдурювати, накивати п'ятами, бігти. Стабільність фразеологізмів полягає в тому, що їхні компоненти незмінні. Неможливо у стійкому виразі замінити хоча б одне зі слів, що входить у фразеологізм. Він перетвориться на безглуздя і зруйнується. Наприклад, не можна казати «зробити з мухи жирафа», «махнути на щось лівою рукою», «ні риба, ні молоко». Бо втратися сам зі зворотів. Про походження деяких фразеологізмів вам розповість мій колега Марк. Дякую, Максиме. Фразеологізми, якими ми користуємо сьогодні, мають різне походження. Значна частина з них – власне українські, що виникли в результаті досліджень людини за довкіллям, дотриманням народних традицій чи побутом. І що більшість фразеологізмів інтуїтивно зрозумілі, то назначенням деяких довелось трохи поламати голову. Цікаве походження вислову «жити на широку ногу». Виявляється, він виник через моду, що з'явилась в Англії ще у 12 столітті. Подейкували, що на великому пальці англійського короля Генріха ІІ з'явився жахливий наріст. Король ніяк не міг змінити форму спотвореної ноги. Тому він вирішив замовити собі черевики з довгими, гострими, загнутими догори носками. Ефект виявився приголомшливим. Вже наступного дня шивці були завалені замовленнями на носате взуття. Кожен новий замовник прагнув переплюнути попереднього. Король вирішив за краще обмежити довжину носків на рівні закону. Простим громадянам дозволялося носити черевики з носком не довше 15 см, лицарям та баронам – близько 30 см, а графам – 60 см. Ось таку інформацію підготували мої колеги. Сподіваюся, що ви ще не клюєте носом від фразеологізмів, а деякі з зворотів навіть зарубали собі на носі. Проте ви можете самі придумати в учні фразеологізм. І хто зна, раптом він піде в народ і стане частиною української лексики. Шануйте та збагачуйте свою мову. На все добре та до нових зустрічей!